Спонсор сніданку у підйомі – продукти із деревні. Сьогодні у нас у сніданку йогуртовий суп, для якого нам будуть потрібні яйця, лук, огірок, картопля, сіль та йогурт. І ми розпочинаємо. Поїхали. Я починаю різати огірок. Картоплю. А є огірок. Як його потрібно нарізати? Кубиками. Як на окрошку. Знову мені треба нарізати круглі овочі кубиками. Треба вже готувати вже овочі кубічної форми. Наприклад? Арбузи. Бачили? Арбузи десь це такі, у Азії. У Азії вирощують такі кавуни, що вони ростуть у таких спеціальних формах та мають кубічну форму. Це щоб вони укочувались у вас. Сьогодні ми також готуємо дуже такий сніданочок дивний, так? Їмо яйця, огірок, надзвичайний такий, так. Яйця, огірок, картопля та йогурт. А ще цибуля. Цибуля. Дуже смачно буде у нас. А, можемо зазначити, що у нас йогурт який сьогодні? Зі смаком чого? Зі смаком йогурту. Персика. Так. Але можна брати будь-який йогурт. Навіть полуничний. Якщо ви хочете, щоб ваш суп мав такий рожевий колір або якийсь інший, то можна брати інший. Яйця вже готові. У мене вже майже готовий огірочок. Я чекаю на тебе. Наш сніданок сьогодні буде досить таким поживним та калорійним, тому що є йогурт. Ти повторюєшся. Чому? Йогурт. Ну йогурт, ми готуємо йогурт. Чим у нас йогурт? Мені не дає спокою просто цей йогурт. Перший раз ми готуємо таку страву. Я тепер не можу казати. Круглі овочі. Не можу казати слово. Йогурт. Так, тому що ти. Давай, дорізай. Чи вже? Досить. Я гадаю. Давай, допомагай. Ось, відправляємо огірки до яєць та картоплі. Ще заливаємо. Трохи посолимо, я вже солила. Так, ну не завадить ще. Заливаємо це. Йогуртом. Йогуртом. Та перемішаємо. Перемішай, будь ласка. Це у нас такий дуже ранковий виходить сніданок, тому що зранку встав, приготував, поїв і пішов. І до роботи. На роботу. Зараз ми це покуштуємо та подивимось, як нам буде працюватися після сніданку йогуртового супу. Якщо. Я вже нарізала цибулю. Дуже. Вийшло гарно. Як це смакуватиме, ще нам невідомо. Що, куди ложку кладемо? Дивіться, дуже гарно. Ось такий гарний сьогодні у нас сніданок, і ми бажаємо вам смачного. Спонсор сніданку у підйомі – продукти із деревні.